Збили вертоліт із переносного зенітного ракетного комплексу, знищили самохідну гармату «Піон» і два військові склади. Такою насиченою була доба на півдні країни. Росіяни двічі за добу намагалися завдати авіаудару. Вранці ЗСУ збили ворожий гелікоптер із переносного зенітного ракетного комплексу. Вдень інший ворожий Мі-8 атакував річкову переправу, намагаючись обмежити маневри наших підрозділів. Українські захисники не забарилися з відповіддю на атаку. Атаки росіян, наша авіація тричі вдарила по скупченнях окупантів та їхній військовій техніці на Херсонщині. Також ракетних ударів завдали по складах пального та по району зосередження техніки.